Немає лиха без добра, каже Ольга Сварищук, дивлячись на руїни свого будинку в Лисичанську. Остатки нашого старого дому. Залишки нашого старого дому. Тепер завдяки добрим людям нам допомогли відбудувати новий дім. Наш новий дім. Новий будинок стоїть посеред уламків старого, які розбомбили ще 2014 року, відразу на початку війни на Донбасі. Будівництво стало можливим завдяки міжнародній фінансовій допомозі. Це перший із 30 будинків, які планують відбудувати у Лисичанську. Проте так швидко сліди війни усунути не вдається. Досить лише поглянути в сад Ольги Сварищук. Снаряд? Снаряд? Я прийшла з роботи, відкрила двері, і він був у підлозі. Майже 2 метри завдовжки. Це лише один зі снарядів, які знищили дім Ольги. Реальний символ смертоносної війни проти мирного населення на сході України. Тоді проросійські бойовики зайняли село, а українські війська наступали. Бій точився за радіовежу, що знаходиться навпроти будинку. Бойовиків витіснили звідси ще в 2014 році. Але побут у місті досі не налагодився. Території, підконтрольні проросійським сепаратистам, знаходяться всього за кілька кілометрів на південь від міста. Лисичанськ знаходиться на передовій. І, незважаючи на мінські домовленості, обстріли все ще тривають. Тому Ольга Сварищук досі боїться ескалації. Ми вже насторожені. У нас на першому місці, щоб був мир. Хочеться, щоб все вже заспокоїлося. Коли тут запанує цілковитий мир та спокій, поки невідомо. Та й снаряд у саду Ольги Сварищук прибирати ніхто не поспішає.